Якщо ти хочеш отримати результат, ти викладаєшся наповну. Не пропускаєш тренування, не махлюєш, коли віджимаєшся, і не послаблюєш планку, коли тренер відвернувся. Бо це тобі треба. Ти свідомо тренуєшся, щоб стати сильним, витривалим і в результаті перемогти. Коли перед тобою ціль, зникає хизування, дурість, понтування. Тобі не треба доводити, що ти можеш підтягнутися 500 разів, бо розумієш, що розтягнувши м'язи, довго будеш повертатися до форми. Ти свідомий у своїх діях, бо знаєш, чого тобі це коштує. Мотивація сподобатись дівчатам, виставити круті фото в Інстаграм, зникає після перших кривавих мозолів і жахливої кріпатури, яку ти все одно долаєш і йдеш на тренування. В тобі формується той самий стержень, який дозволяє спортсменам долати марафон, а альпіністам підійматися на найвищі гори світу. І як не дивно, про це говорить Біблія. Хіба ви не знаєте, що всі бігуни біжать на змагання, а винагороду одержує один? Тож біжіть так, щоб перемогти і одержати її. Кожен, хто змагається, напружено тренується. Він робить це для того, щоб одержати тлінний лавровий вінок, а ми ще одержати вінок нетлінний. Отже, я біжу так, як той, хто має мету перед собою. Б'юся так, щоб не просто розмахувати кулаками. Навпаки, я стримую і приборкую тіло своє, щоб, проповідуючи іншим, самому не виявитись відкинутим Богом. Наскільки відсотків ми посвячені Богу? І якого результату ми чекаємо? На які тренування ми дозволяємо собі не ходити? І на яких відверто пасемо задні? На чому ми хайпуємо? А в чому вважаємо себе професіоналами? Християнство ніколи не було про зону комфорту. Воно про криваві мозолі, про збите дихання, візерунки з синців і повну віддачу. Воно про свідомість. Спортсмени завжди слідкують за тим, що потрапляє в їхній організм. Правильне харчування – така ж запорука перемоги, як і тренування. Вловлюєш паралель? Наповнення Богом робить нас сильнішими, все інше руйнує. Неможливо таємно грішити, а на людях зберігати святе життя. Прийде час, коли це все відкриється. Ми постійно будемо боротися з бажанням здатися, перестати так сильно напружуватись і жити тим життям, яке подобається. Але Бог завжди веде своїх дітей до мети. Для когось дисципліна асоціюється з нудними правилами і заборонами, які крадуть веселі моменти життя. Та подумай, чого саме ти хочеш? Просто весело жити чи перемогти? З почуттям, коли перериваєш стрічку фінішу, не зрівняється ніщо. Ти забуваєш про біль в ногах, про годину тренувань, місяці напруженої праці. Ти подолав фінішну пряму, вирвався вперед і зміг зробити те, що не вдавалося нікому. Ти переможець. Це вже кінець, а ми починаємо спочатку. Ну що, ти готовий до тренувань?